Важливе логістичне рішення. У Дніпрі будують 7-кілометрову ділянку південного обходу. Вона з'єднає Запорізьку трасу із Південним мостом. Дорога дозволить транзиту рухатися в об'їзд Дніпра, а ще швидко дістатися аеропорту. Левову частину робіт виконують компанії «Автомагістраль Південь» та «Планета Буд». В епіцентрі будівництва побувала і знімальна група відкритого. У Дніпрі на південному обході кипить робота. Вже звели переправи для проїзду сільгосптехніки. У службі автомобільних доріг зазначають, шлях розвантажить основний напрямок. Роботи планують завершити за декілька місяців. Осталась гідроізоляція. Після гідроізоляції мостового полотна останеться уложити асфальт. После этого заварить перильное ограждение и смонтировать кольцо-отбойники. Зводять шляхопровід понад дорогою, що веде до аеропорту. Переправа завдовжки понад 30 метрів, кажуть підрядники. Будівництво на ділянці від межі Дніпра до проїзної частини залізобетонного шляхопроводу через вулицю Мільмана тільки-но розпочалося. Наразі тут монтують опорні конструкції, незабаром пробуватимуть свердловини для опор майбутнього шляхопроводу. Ну, материалы какие моста? Железобетонные балки длиной 33 метра. В основном сборный железобетон идет, железобетонные конструкции, которые собираются на месте. Часть мы будем бетонировать непосредственно по месту, часть будет привозная собираться. Балки тоже на заводе изготавливаются в Киеве, сюда будет доставлен автомобильным транспортом. Дорога буде двосмуговою. Вздовж планують встановити сучасне освітлення. Плануємо тільки згідно нормативних актів, тільки підсвітку ЛЕД світильниками. Тобто це і передбачає, що у нас і безпека руху буде на якісному рівні, і більш тривалий термін експлуатації цього освітлення. Зводити об'їзну дорогу навколо Дніпра розпочали ще у 2012 році. Однак через брак коштів роботи заморозили. 2018 року будівництво поновили. Зокрема, спорудили шляхопровід на перетині з автодорогою Н-08 Бориспіль – Дніпро, Запоріжжя – Маріуполь. Цьому зраділи водії. Удобні буде в плані того, що, мабуть, грузові машини всі пійдуть по ній і розгрузиться город. Чим більше дорог, тим краще, тим більше хороших дорог, качественних. А якщо нема дорог, то, понятно, плохо. А якщо є дорога, то я вважаю, це хорошо. Загалом будівництво південного обходу Дніпра поділене на 12 окремих ділянок. На будівництво всієї магістралі планують витратити понад 1 мільярд гривень з держбюджету. Завершити нову трасу планують вже до кінця 2023-го. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».